Більше 300 підприємців із Сумщини сьогодні взяли участь у мітингу у Києві. Про це розповів нам один з учасників мітингу Богдан Калініченко. Демонстранти вирушили до Майдану Незалежності після мітингу під Верховною Радою, де вранці зібралося близько 1500 людей. Вони оголосили про створення наметового містечка та почали встановлювати поблизу стели Незалежності один із наметів, через що і сталися сутички. Мітингу, який був согласований, попереджений, направлені листи, він отримав статус підтверджений, всі є дозволи. І коли поставили перші намети, поліція вирішила їх забрати і сутички почалися. Нацполіція написала близько 40 постраждалих з боку силовиків, правда, я не розумію, як вони спромоглися, але серед ФОПів, я думаю, там не більше 10 людей. Це безстроковий мітинг, оскільки просто банально нас не почули. Якщо навіть рішення не внесли на порядок денний. Серед вимог протестувальників – скасувати обов'язкове запровадження касових апаратів та дозволити їм працювати в період посиленого карантину з 8 по 24 січня. Нагадаю, 1 грудня Верховна Рада підтримала законопроект щодо відтермінування до 1 січня 2022 року обов'язкового застосування касових апаратів фізичними особами-підприємцями, що є платниками єдиного податку 2-4 груп.